Сергій Череватий, заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго вам ранку. Вітаємо. Добрий ранок. Пане Сергію, пропоную розпочати з оперативної обстановки на східному напрямку. Які успіхи нині ми там маємо? Чи маємо просування? Ми маємо просування на Бахмутському напрямку. Там іде бойова робота по флангам, іде тиск на ворога. Після більш детального аналізу і верифікації ми надамо детальні дані по території, яку вдалося звільнити українську. Зараз я хочу повідомити загалом обстановку на Бахмутському напрямку. Там відбулось 23 бої зіткнення, ворог чинить шалений опір, 444 рази бив по нам ствольною реактивною артилерією, здійснив 5 авіанальотів. В ході боїв 116 окупантів знищено, 199 зазнали поранень. Також знищено значну кількість ворожої техніки, зокрема знищено 4 реактивних системи залпового вогню «Град», 2 самохідних артилерійських установки «Акація», 1 самохідна установка «Гвоздика», ворожа бойова машина піхоти, 11 гармат, протитанковий ракетний комплекс, самохідний 240-мм міномет «Тюльпан», і також 5 безпілотних літальних апаратів і 10 польових складів з боєприпасами. Це якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок. Якщо говорити за Лиману, Куп'янський напрямок, тут ворог намагався 10 разів атакувати наші позиції, 603 рази завдав ударів різними типами артилерії, здійснив 9 авіанальотів. В ході відбиття ворожих атак 77 окупантів знищено, 195 зазнали поранень, один потрапив в полон. Також знищено 6 танків Т-72, 3 бойових машини піхоти, 6 БТР-80, самохідну артилерійську установку «Акація» і 2 гармати, 6 легких артилерійських тягачів, міномет, протитанковий ракетний комплекс, 2 польових склади з боєприпасами і 3 авто, які перевозили ці боєприпаси. На яких ділянках росіяни намагаються контратакувати та яку тактику вони використовують і які сили та ресурси для цих атак залучають? Вони на Лимано-Куп'янському напрямку, зокрема в районі, як ви вже повідомляли раніше, Невського, Діброве, застосовують тактику, вже немає, звичайно, цих вагнерівських м'ясних штурмів, застосовують тактику більш-менш загально прийняту для загальновійськового бою, тобто проводять розвідку, наносять удари артилерійські і потім групами в середньому до взводу намагаються атакувати наші позиції. Всі ці тижні і місяці на цьому напрямку, в принципі, вибудована потужна українська оборона, розвідка, ми бачимо їхні наміри, знаємо кількість, склад їхніх підрозділів, і, в принципі, крім втрат, ворог поки що нічого там не досяг. Пане Сергію, на Лиманському напрямку десантників замінили підрозділами територіальних військ. А чи можна сказати, що тут російська оборона може стати набагато слабшою? Ну, там не всіх десантників, я повідомляв, що один з полків було переміщено в зв'язку з тим, що на північному напрямку від Бахмуту їм терміново треба було посилитися, вони це зробили. А загалом там діють повітряно-десантні підрозділи, там діє велике угруповання ворога на Лимано-Куп'янському напрямку. І, в принципі, в них зберігається боєздатність і здатність постійно атакувати наші позиції. А яким чином на ситуацію, зокрема довкола Бахмута, вплинуло те, що звідти були виведені сили приватної військової компанії «Вагнер»? Ну, якщо брати в такій ретроспективі, то, по суті, в таких динамічних, агресивних боях, де ворог застосовував незвичну для 21 століття тактику закидування так званими цими м'ясними штурмами, ну, якщо говорити більш научно, такого екстенсивного використання особового складу, як головного таронного типу для пробивання оборони ворога, то ми, по суті, позбавили їх боєздатності, змусили згорнути свої підрозділи і вийти. Відтак перехопили ініціативу. І якщо 10 місяців ворог атакував нас, зараз ми тиснемо ворога, але тиснемо тут зовсім протилежною
тактикою. Ми навпаки використовуємо максимально всі досягнення вітчизняної і світової військової науки. Максимально використовуємо безпілотні апарати, використовуємо розвідку, дорозвідку, нам високоточні системи, які у нас є, для того, щоб знищувати ворога, пробувати проходи в мінних полях, теж максимально перед тим тренуючи особовий склад. І крок за кроком, без таких авральних дій, які можуть призвести до великої втрати особового складу, ми просуваємося і в принципі, виконуємо завдання, які поставлені по натиску на ворога. Пане Сергію, а в Бахмуті тривають бої переважно на флангах чи і в самому місті, міські бої? Ну, міських інтенсивних боїв там нема, там діють наші снайперські групи, де діють деякі інші підрозділи, про які можна буде дещо згодом сказати. А такий масивний напуск триває на південних і північних флангах навколо міста. І, в принципі, там у нас є просування, як я казав, ми коли проаналізуємо, верифікуємо, закріпимося, деталі розповімо. А чи багато вдається брати полонених і про що вони розповідають, коли потрапляють у полон? Попередній тиждень був багатий на, в принципі, взяття в полон. Фактично щодоби брали, ну, доби брали полонених. Ну, ця доба така непоказова, один тільки полонений, але так загалом було і 8-10 полонених за добу. Це різного типу підрозділи, як і регулярної армії противника, десантники, так було. Це і приватної кампанії ветерани, де теж були люди з кримінальним минулим. Ми записували їхні свідчення, і, зокрема, командувач східної кампанії, він генерал-полковник Олександр Сирський, виставляв в своєму телеграм-каналі, там якраз по різним підрозділам вони так розміщені. Можна загально соціальний зріз їхній зробити. Якщо так узагальнити, то це люди невисокоосвічені, невисокого соціального статусу. Як правило, взявши зброю під тиском якихось обставин, чи то позбутися кримінальної шлейфу свого життя, чи просто дуже бідні, ну, умови життя, і потрібно було заробити. І, як правило, майже нікого, так що я швидко по пам'яті сказати, хто би сказав, що я прийшов там будувати Російську імперію, досягати якихось земель, захищати там якийсь руський мір. Тобто високомотивованих, як так само, як високопідготовлених фахівців, серед них ми з тих, що полонили, не бачимо. Пане Сергію, ми вам дякуємо. Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, був з нами на прямому зв'язку.